Слава Богу, брати та сестри, з Різдвом Христовим вас. В обіймах ночі земля дрімає. О, Боже любий, яка краса! Яскраво місяць в просторах сяє, а небо чисте, немов роса. Про щось тихенько шепочуть зорі, все небо повне незримих див. Та що це сталось? Десь там просторі порушив тишу чудовий спів. Його почувши, земля здригнулась, на мить завмерла від цих чудес. Пташки й дерева від сну проснулись, земля приймає гостей з небес. Збулись нарешті слова пророчі, в людському тілі зійшла любов. Коли все спало в обіймах ночі, на землю з неба Христос прийшов. Коли дивлюся я на ці події, міцніє віра моя й любов, а в грудях серце моє радіє, це ж ради мене Христос прийшов. Лишив простори і славу неба, на хрест піднявся, щоб там мирать. Тепер повірить йому лиш треба і дар спасіння Христа прийнять. Нехай в це славне різдвяне свято, забувши зло і лишивши гріх, прийде до Бога людей багато, бо Він сьогодні спасає всіх. Христос родився, нехай лунає, хвала й подяка йому від нас, хай все творіння йому співає у цей чудовий різдвяний час. Христос народився!